Більше, ніж московські воші, можуть бути тільки українські гниди. В цьому будинку я мешкаю вже тривалий час. Ніколи не залишайте свій велосипед в під'їзді. Ця ситуація сталася, коли був масовий обстріл України. Також в Луцьку були вибухи. І в під'їзді залишили велосипед. Ну що ж, можна брати, раз стоїть. Грабіжник точно знав, скільки вартує той велосипед. Тому що поряд стояв велосипед набагато дешевший, і його ніхто не викрав. Викрали, звичайно, дорожчий. По цій території двору є камери, але світла немає. Поряд є клініка, дуже багато магазинів. Світла абсолютно ніде не було, тобто людина вже це придумала до деталей. По камерах визначити грабіжника неможливо. Та зараз посипеться море коментарів, то чому залишати велосипед в під'їзді?